перше впечатлення виставки, які емоції? Фантастично, професіоналізм великої букви, талант, прекрасне відчуття кольору, композиції, роботи різнопланові, але об'єднані одним талантом майстра, якого, на жаль, вже немає серед нас. І кожен колекціонер, кожен шановувач високого мистецтва знайде для себе цікаві роботи. В цілому виставка фантастична з точки зору організації простору, з точки зору колористики і вміння трактувати форму. І ця форма, вона трактується по-різному, але по-різному, але однозначно професійно і однозначно грамотно академічно. Тут є не зовсім академічні роботи. Хоча за цими не зовсім академічними роботами відчувається професійна школа, школа українського мистецтва, яка будувалася на традиціях академізму 19-го, початку 20-го століття. Плюс це такий в хорошому розумінні мікс між авангардом, постмодерном і академічним, базовою економічною освітою. Розкажіть, будь ласка, поділіться вашими враженнями, вашими емоціями від виставки. Що вас найбільше вразило? Ну, ви знаєте, тут так однозначно про щось говорить, ну, мистецтво говорить за себе. А я теж митець, я не стільки мистецтвознавець, а Євген Кріп, то вже давно був дуже відомий митець. Неоднозначний, цікавий. Це він створив свій світ фантастичного тонального світлового бачення. Знаєте, от є живопис, колір, і це в нього теж є. Але це розуміння тону і проникнення в світло, і ця магія пропусків, ну це, можливо, не всім зрозуміло, крім професіоналів, що просто досконало намалювати форму – це школа. А досконало її подати мистецьки – це вже творчість і висока творчість. І це є. Як на мене, талановитого і дуже самобутнього українського художника. І взагалі я сподіваюся, що от шанувальники, поціновувачі сучасного мистецтва не залишиться байдужими і теж виставлять свої думки пізніше. Якби він не був в українському мистецтві, воно не було б наповнено отою гастротою бачення. Музею дуже важливий момент співпраці з колекціонерами, які дійсно люблять, цінують, розуміють українське мистецтво і розуміють, яка взагалі вартістю всього, як важливо підтримувати усе. Але не дивлячись на те, що кожна робота здається так на одному подиху раз і зроблена. Я от, наприклад, для цієї сім'ї, я вам скажу, що я її пам'ятаю, я прожив її років 12. Знімав шарфами, накладував ноги, міняв композицію. І так по кожній роботі. Тому вони такі прекрасні, світлі, і від них так багато тепла і доброти. А скажите, пожалуйста, как вы оцениваете выставку, ваше отношение, возможно, к такому вот искусству, ваши эмоции, ваши впечатления? Ну, по-перше, це для мене відкриття. Я не знав цього художника, і приємно побачити несподівано для мене дуже високий рівень виконавських робіт. Безумовно, це талановитий художник і професіонал. Він був дуже різносторонньою людиною. А що він ще діяв, крім картин? Він так готував, що ні в одного повара я не пробувала, щоб все. Він все готував. Єдине, що він мене просив, навчи мене. Он мене за підсобного робочого держав. Порізати? Порізати, почистити, принести, подати. А що ну, саме вкусне було? Поросенок. З хреном в рту. Это вообще прекрасно. Когда-то дедова был день рождения, и он приготовил поросенка.
так все осталось. Они два дня потом еще праздновали, добавляли. А поросенка совсем было. А вы помогали ему что-то рисовать? Что-то? Нет. Какие-то, ну, а советы, что-то вот... Он всегда спрашивал, тебе нравится? Нет? Вот одна картина была у него, она сейчас здесь висит. Я всегда плакала, когда я ее видела. Что за картина? И он попросил, сказал, ну, что с ней делать? Я говорю, запиши меня. И вот сейчас я на нее свободно смотрю, и мне она нравится. У меня второй ребенок умер, а там я была беременной на той картине. И я очень тяжело переносила, когда видела ее. Ну и так, вот он дома, например, как он себя вел. Ходит, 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 там что-то или готовит, или что-то делает. Потом, принеси листок бумаги. Я принесла. Думаю, что он будет делать? Карандаш всегда тут. Тут смотрю, черкает, черкает через 5 минут. Или рука, или там... нога или что-то еще. Вот что-то ему в ту минуту вступило, он пока не сделает, может подгореть все. Сгореть. Все? Ну, но он, да? Он занялся своим любимым делом. Такой он был. Скажіть, будь ласка, як відбулося ваше знайомство саме з творчістю Євгена Кріпа? Тобто, де ви вперше про нього почули? Де ви вперше побачили його твори? Я його твори вперше побачив у Чернігові. Мене познайомила з Євгеном Тетяна Слобожаніна, працівниця Чернігівського художнього музею імені Галагана. Жінка, яка була безмежно закохана в мистецтво взагалі і в творчість Кріпа, зокрема. Коли вона мені розповіла про те, що мені буде цікаво побачити його твори, і так сказав, я вже знаю, як працюють чернігівські митці. А вони тоді працювали, знаєте, в стилі, ну, такого зрілого соцреалізму. І я не очікував нічого там нового для себе побачити. Але вона мене вмовила. Ми поїхали до нього в майстерню. І я коли увійшов, мені його твори дуже сподобались. І я навіть придбав один з них, він є на цій виставці, до речі, це був 82-й рік. Не скажу, що він так вже дуже хотів розлучатися з цією картиною, він ще думав, що теж мене здивувало, що в які руки потрапить його твір. І коли ми з ним там випили каву, вели бесіду там хвилин 30-40, може більше, я вже не пам'ятаю. Він зрозумів, що в правильні руки потрапить його картина, я її придбав, тоді пам'ятаю, за 250 карбованців. Це був моя перша картина Кріпа. Ми зустрічалися з ним не досить часто, це точно. Бо таке життя шалене, я в Києві, він там, в Чернігові. І потім він така складна людина була, мене він чимось притягував, філософська. Він так не спілкувався просто з ким, аби заради спілкування. Він знав собі ціну, він такою, я б сказав, він жив у своєму вимірі, у своєму світі, так, у своїй башті слонової кістки. Нас поєднували погляди, ми в чомусь багато сперечались, коли зустрічались. Зустрічались ми рідко, але бесідували досить довго. І об'єднувала нас також любов до філософії, для таких речей, знаєте. Музика, до речі, теж. Він слухав постійно музику, коли працював. От так ми познайомились з ним. Так, іноді я бував в Чернігові, так заходив до нього. От і все.